вкидання в зоні білого Барсу. Півхвилинки залишається до закінчення цього періоду. І знов шайба опиняється в сітці воріт гостей. Олексій Ворона. Зараз будемо дивитися на повторі, як все це в нас трапилося. Поки що 38-й номер приймає привітання від своїх партнерів. Посміхається він, радіє із своїми друзями. Поруч Іван Савченко, поруч Тимур Гриценко. Ну, а ми дивимося на повторі, як це в нас трапилося.